Інех! Та пишу річку! Захрипнеш скоро. А тобі яке діло? Ні, ти сам для хестку!
чекати і не паритись. Фабрикарі не скажуть. Ти повисив на стовпі їхньому, коли вовки ноги відчирають. Мабуть, інакше б заговорив. Щось у тебе вовки ноги на місці. Може, воно тобі... Що, братухо? Бачу компанію рядового! Бачу, падло! Оно хата, там він, падло, вникався. Братва, ця сука десь тут никається. Треба все обшмонати капітально, бо звалить в натурі. Братва, там, сука!
братва, тут цей чушкан! Братка завалили, чушкани драні! Ця сучара! За парканом, бля, закрила! Сука, бля! Пацана завалили, суки! Все, пацан, твоя взяла! Все, бля, здаюся я! Пацанчик, твоя взяла! Отже, ти не з ними, ясно. Дякую, що врятував нас, чужинцю. Спасибі, чужинцю. Е,
Як же воно так сталося? Вибач. Ти вже на останньому іспиті. І ти здаси його невідмінно. Це точно. Як побачиш учителя, скажи, що ми все переживемо. Як він учив? Все ж таки... Рабана, брателло! Це я! Ти ж мене... не врятував оце щойно. А я наших привів. Я тут на радощах трохи щось прибрав. А пацани поки цей... чортів цих лісових чмирять. Hmm.